Цієї суботи українці по всьому світі вшанували пам'ять загиблих співвітчизників під час голодоморів. Відповідні акції біля меморіалів відбулися у кожному містечку України. Про те, як вшановували пам'ять у Запоріжжі, дивіться далі. У четверту суботу листопада вже 20 років поспіль в Україні відзначається День пам'яті жертв Голодомору. Мільйонів загиблих в результаті штучного голоду селян радянської України, знищених сталінським режимом у 32-33 роках. В Запоріжжі сотні людей несли поминальні лампадки з запаленими свічками та колоски пшениці до меморіалу в центрі міста. Чимало серед присутніх було підлітків, які разом з батьками або самі прийшли вшанувати пам'ять. Люди страждали дуже сильно, в них не було ні їжі, нічого, вони помирали просто з голоду. Це дуже сумна і пам'ятна дата для нашого народу. В мене в родині є постраждалі від цього геноциду. І я вважаю, що поки ми пам'ятаємо про те, що відбувалось, доки ми будемо існувати як нація. Протягом десятиліть тема Голодомору була табуйованою. Поки існував комуністичний режим, навіть говорити про голод 1932-33 років було суворо заборонено. Багато не розказували батьки, боялися. Фотографії навіть не дозволяли тримати. Я не знаю своїх дідів і бабів, з голоду померли. Лише 28 листопада 2006 року Верховна Рада України ухвалила закон, згідно з яким Голодомор був визнаний геноцидом українського народу. В багатьох українських сім'ях він залишив свій слід. Троє померлих, двоюрідний дід і його двоє синів. Батько розповідав мені, як вони спасалися макухою, розповідав, як вони спасалися кагатами гнилої картошки, де знизу крахмал доставали, вимивали. Тим крахмалом спасалися. Це важко розповідати. Цього року українці вшанували офіційно 85-ту річницю цих страшних подій. Втім, історики зазначають, що масовий голод на території України був зафіксований і в 1921-23 роках та 1946-47 роках.